Всім привіт! Зробимо сьогодні макітру. Хто не знає, це така не то мистка, не то горшок для перетирання маку товкачем, але краще сказати макогоном. Виріб у нас вийде потім политий білою глиною. От бачите, скільки тут вже зроблено макітер. І розписаний буде у традиційному гуцульському стилі, косівському розписі. Верх по білому розпис, а серединка по червоному, називається вишиванка. Два види косівських розпису. Косівська кераміка, до речі, того року у грудні була внесена у список нематеріальної спадщини ЮНЕСКО 12 грудня у Колумбії, у Боготі. Місті 1200 грам глини кладу на центр і центрую. Я думаю, що ви зауважили, що мої макітри вийшли більші за зразок. Чому? Тому що глина сихається. По діаметру, можливо, навіть на 2 сантиметри. Мої руки стиснули глину, а тепер роблять дно. Пробили не наскрізь, бо вийде бінокль. А дно лишили і вигладили гарно пальцем всерединці. Розтягнули. Третій етап – підтягування стінки. Глина в мене перемнута. Це з цих країв, з Гуцульщини. Глина, вона, коли випалиться, буде мати червоний колір, так як внутрішня поверхня виробу. Взагалі глини, які бувають в природі, чи вони будуть чорні, чи голубі, чи зелені, а чи білі, при випалі будуть мати або білий колір, або відтінки червоного, тобто від коричневого до рожевого. Оця глина, бачимо, такого зеленувато-охристого відтінку, і вона буде червона при випалі. Підтягуємо. Взагалі основа всілякої форми це циліндрик. Але коли робимо миску, чи макітру, чи тарілку, то форма виходить конусоподібна початкова. Тому що тоді легше її розширити вверху. Конус перевернутий. Робимо цей виріб на повільних оборотах гончарного круга рівномірно. Тут основна проблема, коли підтягується вгору, що виріб не сів. Тобто, коли стінка тонка, особливо внизу, то є небезпека, що він може не витримати. І глина може деформуватися. Тому ще на такому етапі, можна сказати, коли ще не надана форма остаточна, я вже починаю виріб загладжувати. Щоб потім, коли я його ще трошки розширю, чи розширю низ, я якомога менше механічної напруги надавав виробу. Якомога менше вже його вимучував. Вигладжую стеком всередині, ззовні вигладжую карточкою телефонною, яка вигинається.
щоб цей виріб не був поливаний, блискучий всередині і зовні, то можна всередині було би не виглажувати його, а просто залишити такі природні знаки від пальців. Тобто, коли тягнеться, то лишається знак від пальців. Але ми повинні загладити, щоб воно всередині також було потім блискуче. Є неполиваний спосіб покриття виробу. Це один з способів, це просто коли начищають сухий виріб, отакий, але сухий виріб, до блиску щіточкою, і один раз випалюють його, він буде виглядати червоний такий, з невеличким блиском, але матовий. Він це називається теракота, коли один раз випалений посуд. Буває, коли закривають демар, і також випалюють, тоді виріб робиться чорний. Це чорнодимлена кераміка. А буває, коли один раз випалений, його занурюють після цього у молоко. І після цього ще при 300 градусах припікають. Також цікава техніка, і молоко проникає у пори. І тоді також не потребується поливи блискучої зверху. На кінці зробимо такі декоративні рюшечки. Сьогодні, до речі, моя робота починалася в Городенці на Покутській кераміці, а закінчилася у Косові, у творчій майстерні пані Козак. Загладжую особливо хвильки в один і в другий бік. І чим ми знімаємо з круга? Не ножиком, не шпателем, а дротиком натягнутим. Пальцями взяли, розтягнули, а великими пальцями притиснули до круга. Це дуже важливо, щоб дно стало рівне, коли зрізається. І кладемо на поличку висихати. Дуже важливий урок це ще і зняти із круга нормально. От і все. Буде висихати десь 2 дні або день. Покриватиметься білою глиною, вона називається білий ангоп або побіл. Коли підсохне цей побіл, от, то процарапується орнамент і покривається коричневою глиною, червеню. Це хоминська глина наша із хребта Хоминський чи із вершини Хоминський, і випалюється. А потім, щоб було блискуче полив'яне, потрібно місця, де має бути зелений і жовтий, покрити сметаноподібною підполивною фарбою. І дуже цікаво, що зелений тоді у відрі, коли ми його наносимо, має червоний колір, а жовтий – оранжевий. Ми це зробили. Зверху покриваємо прозорою поливою, щоб все у нас блистіло. І ця прозора полива спочатку має оранжевий колір. І тоді кладеться це все в піч, і ти не знаєш, яке воно буде.
Хіба по тій пропорції, якій ти розвів поливу, чи по густині, чи по температурі плавлення, яку досягаємо в печі. І тоді, коли воно випалиться, воно вже набуває своїх і відтінків, чи тепліший, чи холодніший, зелений, чи жовтий, і потьоків. Ці потьоки називаються сльози печі. Отут ми зараз прослідкуємо, можливо. О. Отут цей, що мав бути зелений, він просто став голубим, він розтікся. Ну, це такий ефект цікавий, акварельний. Це не брак. Успіхів у творчості.